суд у справі української льотчиці Надії Савченко перенесли на 11 листопада. Про це попросили її адвокати через відсутність підзахисної на засіданні. Сьогодні Надію відправили на психіатричну експертизу в Московський інститут імені Сербського. Через нібито неможливість перервати процес експертизи до зали суду сьогодні українку не доставили. Мамі льотчиці, яка спеціально приїхала в Москву побачити доньку, так і не вдалося. Це робиться спеціально. Це, понімаєте, все закриття, замовчування. Тому що вони боїться, їхня влада боїться розголосу. Бо вони вже зайшли в такий глухий кут. От позорисько для влади, для російської.